Всіх вітаю. Сьогодні у нас 4 жовтня 2023 року. Ось вже прийшов час для збору врожаю зимового терміну споживання яблук під назвою Mutsu NK. Цей сорт є набагато стійкіший до таких захворювань, як парша та мучніста роса, ніж ісходний сорт Mutsu. Це дерево привите в мене на підщепі М9. Ось несе отакий врожай. Збір проводиться кінець вересня, початок жовтня в центральній Україні. Яблуко приблизно 200 грамів по розміру. Зараз буду проводити збір. Вже з рук випадають. Ось отаке яблучко. Гарне, чисте. Цей сорт мене подоносить не один рік. Оце що хотів сказати. Споживання плодів іде приблизно з грудня і по саму весну. Воно, як на мене, краще набагато зберігається в обичному підвалі, ніж сорт Mutsu ісходний японської селекції. Це в нас, якщо не помиляюсь, польська селекція. Ось так виглядає деревце з другої сторони. Загрузка непогана. Калібр плодів трохи менший, ніж у Mutsu ісходного сорту. Там плоди можуть бути і 300, і 400, і 500, і 600 грамів. Тут десь приблизно грамів 200, ну можливо 250 основна маса плодів. Грузиться врожаєм гарно, плодоносить гарно. Яблуко ось такого кольору. Коли дозріває, дозарюється, отуди ближче кінець зими, весна, то яблуко стає такого жовтого кольору, дуже гарного. Хто хоче собі Mutsu, але не хоче обробляти від хвороб, заведіть собі ось оцей сорт. Він і краще зберігається, і не так хворіє. Врожайність, як на мене, краще, ніж у сорту Mutsu. Оце єдине, що розмір плодів менше. А так, по смаку трохи відрізняється, навіть не можу сказати, що краще. У них трохи різний смак. Оце на сьогоднішній день, 16 січня 2024 року. Зберігаються яблуки гарно, вони такі як камінчики. На вигляд не дуже крупні, але вага у них доволі достойна. 274 грами. 280-78. Такі, гляньте, гарне товарне яблуко. Такі вони тверді зараз. Вони можуть зберігатися дуже довго. Цей сорт набагато краще зберігається, ніж звичайний сорт Mutsu. О, і не так він уражується хворобами. Особливо паршою. Ну, бачите, яблуко доволі непоганого розміру. Так, ну що, давайте зараз розріжемо, побачимо, що у яблука всередині. Так, давайте послухаємо, як воно тріщить. Тверде. На цей час зберігається. Замічу, що всі яблука в мене зберігаються і груші в підвалі звичайному. Холодильних камер у мене немає. Так, давайте ще це вдоль. Так що, в звичайних умовах зберігаються гарно. Так, давайте по соку побачимо. Це в мене пальці в фломастерах. Не звертайте уваги. Бачите, соку багато. Це підписую живці, і воно потім так погано стирається, що капець. Це не в грязюки. Так, давайте проміряємо, який вміст цукру. Ой, щось я здвинувся. Так. Сорт яблучок Mutsu NK. 13 по шкалі показує. Ну, а тепер давайте спробуємо, яке воно на смак. Таке, як кавун тріщить.
соку достатньо, м'якоть така середньо тверда, не дуже тверда, така як у Crimson Crips, або Сміральди, або Gold Rush, або Моді. Смак дуже виражений, такий яблучний, кислоти мало, цукру дуже багато, по враженнях. Смачний сорт. Тріщить просто капець. Цей сорт мені смачніший, ніж звичайний Муцу. Не знаю чому, але смак у нього кращий. Муцу єдине що, він набагато крупніший. Там яблука такі, що можна як кавуни повбивати. По 500, по 600, буває по 700 грамів можуть бути яблука у звичайного Муцу. Цей же сорт ні, ну це до 300 грамів, більше я не бачив. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Всім дякую за увагу. До побачення.